Козак Мамай – ідеалізований образ козака та своєрідний духовний символ в Україні. Телефон та QR-код. Тільки вони потрібні для того, щоб зображення заговорили. Соборну площу напроти історичного музею реконструювали і відкрили для відпочинку. Тепер тут рекордно великий флагшток та 6 лавок, на кожній по 2 малюнки, розміром 50 на 50 сантиметрів. Завдання було знайти якісь сакральні символи, які б показували б історію і духовну, і матеріальну, потім їх візуалізація. Зображення протягом 2 місяців готували художники із музею українського живопису, але проект не лише мистецький, а й освітній. До кожної картинки – розповідь українською або англійською. З кам'яної баби почали ми. Да? Починається язичництво, ну, переходимо там християнство. Да? Володимир, який святив Русь. Це у нас козацька доба, от Троїцький собор, Новомосковський дерев'яний, козак Мамай, вишиванка, писанка. Це символи, які всі знають. Ну, дитячий малюнок «Перемога», да, це вже наше сьогодення, то, що дітки малюють, посилають на фронт в підтримку нашим бійцям. Роботи виконані у техніці гарячої емалі. Все про неї знає Аліна Набока. Працювала над зображеннями разом із паном Сергієм. Спершу малюють на папері, з паперу малюнок переносять на метал. Емаль працює не на всіх металах, вона гарно поєднується з міддю, золотом, сріблом, з чорним металом. І вже після малюнка на метал наносять емаль. Емаль – це скло. Це скло з окисами металів, які надають колір. Це чорний емаль. От зараз вона така темно-синя фіолетова, після опалу вона буде чорною. А це суха емаль, вона прозора, зараз вона біла. Після це золотий колір такий яскравий. Останній етап – металеву пластину відправляють у піч. Температура десь 800-860 градусів. Час дуже короткий, це десь там 1,5-2 хвилини, мабуть. Да. І одразу такі різкі перепади температури можуть бути, тобто ми дістаємо з печі і вже у нас готовий вирів. Техніка світова, освоїти її, каже Аліна, не складно, та є 2 мінуси – задорого і трохи небезпечно. В фарбах різні метали входять, і важкі метали, в тому числі, і після опалу це все виділяється. Тому треба мати майстерню, яка гарно обладнана вентиляцією, працювати в масках. Середина робочого дня на Соборній площі людей небагато, тим, хто є, подобається. Раніше, кажуть, було значно гірше. Прийшов подивитись прапор, а не знав, що тут ще будуть ці зображення. І це добре, тому що у місті багато ще з російських якісь пам'яток, ще тоталітарне, не все декомунізували. Дуже. От це я зараз фотографую, у мене кума в Києві, вона мені там присилає це, а от тепер я нафотографую, їй пришлю. Недоліку майже ідеальній картині ми таки знайшли. Немає на оновленому майданчику жодної урни для сміття. Тож недопалок чи інший непотріб треба ховати собі у кишеню до найближчого смітника. Оля Василець, Олександр Височин, новини 9 каналу.